Не здається, Оріхів – місто, що постійно і нещадно обстрілюється ворогом. Втім, воно тримається, там залишаються люди, і для них, навіть у таких пекельних умовах, усі служби намагаються працювати безперебійно. Серед населених пунктів Запорізької області Оріхів чи не найбільше потерпає від ворожих обстрілів. Але в місті залишаються люди. Тож міська влада намагається скоординувати та забезпечити безперебійну роботу всіх служб, зокрема екстрених та комунальних. Працюють наші правоохоронні органи, хлопці на місці і вдень, і вночі. Вони нам допомагають в усьому, працівникам поліції і ДСНС. У нас проходить і евакуація людей з допомогою. У нас проходить і, якщо у нас горить якийсь будинок, то на цьому місці перші у нас працівники ДСНС і поліції разом. Тобто і поранених вивозять, і загиблих вивозять. Хоча більшість мереж в Оріхові зруйновані, комунальні підприємства продовжують працювати і надавати мешканцям міста всі можливі в воєнних умовах послуги. Залишається на території підприємство «Благоустрій». Так, після обстрілів вони наводять лад у місті, припирають, ну, звичайно, що вулиці. Залишається на території «Оріхівжилсервіс», який займається вивозом мусора там чистенько. Залишаються працівники водоканалу, які займаються зараз відновлюванням машин після бомбіжок і відновлюванням водомережі. Крім того, працівники «Оріхівжилсервісу» встановлюють буржуйки у підвальних приміщеннях, у пунктах обігріву, а співробітники водоканалу розвозять бутильовану воду. В наших комунальних підприємствах майже не залишилося транспорту. Весь транспорт був порушений. На жаль, у нас є поранені працівники наших комунальних служб. Але вони мужні, вони залишаються і вірять в нашу перемогу. Завдяки злагодженій роботі всіх служб, міцний горішок продовжує триматися, а його жителі не втрачають віри у визволення нашої землі від рашистської нечисті.